Колись Олександрівська, тепер Проскурівська – центральна із багатим минулим вулиця Хмельницького. Однак впізнати під час прогулянки нею старовинні неповторні фасади з кожним роком стає дедалі важче. У тому, що сучасні пістряві вивіски псують обличчя історичної місцини, переконаний і міський голова. Саме тому виконавчий комітет Хмельницької міської ради затвердив дизайн-код. Він зобов'язує у центральній частині обласного центру розміщувати вивіски тільки з об'ємними літерами, а великі громісткі таблички тепер будуть під забороною. Дизайн-код – це, по суті, комплексний підхід до візуалізації вулиці. Сюди входять питання впорядкування вивісок, інформаційних табличок, табличок з вказівкою адреси, назви вулиці, номера будинку. Дозвіл на вивіску закінчується, суб'єкт звертається до нас, і він дозвіл на розміщення вивіски отримує тільки, якщо відповідає положенню про вивіски, а відтепер, якщо це на вулиці Проскурівській, якщо відповідає дизайн-код. В іншому випадку дозволу не буде, це буде самовільне розміщення, а це передбачає за собою адміністративну відповідальність, накладання протоколу про адмінправопорушення, штрафи і в перспективі демонтаж. Історики ж таку думку не поділяють, адже заміна вивісок не поверне історичну основу, яка, кажуть, на сьогодні вже втрачена. Збереження – це трошечки інакше, ніж єдиний стиль. Стиль може бути і різний. От. Збереження, ну, як на мій погляд, давно вже треба було починати, тому що вже настільки проведено знищення, що сам перед точно вже просто про не про єдиний стиль, а про збереження треба говорити. Тотально знищені перші, бо в більшості це двохповерхова забудова. Перші поверхи вже тотально знищені, а також знищена там малі архітектурні форми та надбудови, флюгери, такі вежі маленькі, які були зверху. Більшість будівель тут – історичні пам'ятки з відповідними позначками, але це не зупиняє орендарів розцяцьковувати споруди на свій смак. На жаль, це не зупиняє. Ну, я вже неодноразово казав, дивно, тут за моїм розумом, навіть просто як жителя Хмельницького, да, який вже тут живе в багатьох поколіннях, така табличка би не давала права взяти там один кут чорним закласти, другий білим, то сучасною плиткою обкласти, але це все робиться. Однак це стосується не всіх підприємців та орендарів. Пані Маргарита історичну спадщину цінує і докладає всіх зусиль, аби зберегти автентичний вигляд головної вулиці. Наш заклад є архітектурною пам'яткою міста, і ми дуже піклуємося про нього, запрошували архітекторів для того, щоб вони повністю реконстрували весь наш фасад. Він був збудований у 19 сторіччі стоматологом першим Поділлі. Цьому закладу вже 16 років, а будівлі 120, навіть більше. Звісно, є й ті, хто з рішенням влади категорично не згоден. Мовляв, уже вклали чимало коштів у зовнішній вигляд закладів, тому усе змінювати на новий лад наразі не готові. Якщо ж будуть змушувати, протестуватимуть. Взагалі, це було б правильно, щоб був єдиний стиль. Дизайн, в принципі, фасад однаковий усюди був, але, наприклад, ми працюємо на даній точці півроку і нам сказали робити все під єдиний дизайн. Ми вклали сюди, наприклад, багато коштів, щоб більш-менш вписатися в загальний дизайн. І тобто, якщо нам зараз скажуть змінювати концепцію, ми не готові, тому що сюди вже і так занадто багато вклали. Будемо звертатися, мабуть, у відповідні органи, так як ми робили по всім вимогам, ми складали всі документації, нам давали, надані були усі дозвола, що цей дизайн є ну, затвердженим. На таких бунтарів чекатиме або адміністративне покарання, або ж демонтаж вивісок і в подальшому діяльність без назви та адреси. А фасади держустанов реконструюватимуть за кошти із місцевої казни. Після центральної вулиці візьмуться і за Подільську та Кам'янецьку, аби поступово європеїзувати старовинний Проскурів. Але коли це відбудеться, конкретних термінів наразі не називають. Тетяна Бобрик, Валерія Дежина, телеканал «Перший Подільський».